вони із Києва, але сьогодні у день всіх закоханих одружуються у запорізькому радці. Олександр – військовослужбовець, який воює на запорізькому напрямку. І його тепер вже дружина Наталія приїхала сюди заради чоловіка. Олександр зізнається, випадкове знайомство виявилося доленосним. З Наталією ми познайомилися не так давно. Ми познайомилися по інтернету серед безліч дівчат. Не знаю, я обрав її, ми спілкувалися. Перший час переважно по інтернету, потім ми на Новий рік зустрілися в Києві. Ми разом провели всю відпустку і зараз ми тут. Для мене це було, ну, це диво було, що я знайшов Наталку, вона моя мрія. Олександр згадує, кохана провела його на службу, і після цієї розлуки обидва усвідомили, що хочуть завжди бути разом. Дату одруження 14 лютого запропонувала наречена. І зробила це жартома, говорить Олександр. Сказала, давай одружимось на день закоханих, я сказав, давай. От. Ну і вона до останнього не вірила, що це взагалі в цей день можливо. І це була її мрія, насправді. Молодята розповідають, часу на підготовку до весілля не було. В останній момент, бо я виконував завдання і десь за добу я почав там приводити себе до ладу, там побіг. Випросив собі нову форму і так далі. Ну, це було в останній момент, але ну, це було дуже-дуже приємні такі справи, хлопоти. Я приїхала сьогодні вранці, заздалегідь домовившись з салоном, і майже з салону йдемо до РАКСу. Молодята кажуть, вже сьогодні ввечері їдуть до столиці, де зможуть побути вдвох перед тим, як Олександр знову повернеться на фронт. 10 днів. Це дуже мало, тому що 10 днів на завданні, вони здаються вічністю, а 10 днів разом це буде, мабуть, з одної секунди пролетить. Для мене це дуже важливо, тому що насправді мені це кохання дуже, ну, воно мене вирвало, можна сказати, з моїх там ПТСРів, там якихось неприємних моментів війни. От, це зовсім інші відчуття, почуття. Ти літаєш. Сьогодні, у день всіх закоханих, в центральному радці Запоріжжя одружилися 14 пар, сказала начальниця Олександрівського відділу актів реєстрації цивільного стану Вікторія Кузьміна. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.